Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні підбиваємо підсумки 2022 року разом з головою Закарпатської обласної військової адміністрації Віктором Микитою. Вітаю. Доброго дня. Власне, зрозуміло, війна – це головна подія 2022 року. Але давайте окреслимо основні моменти по важливості щодо життєдіяльності Закарпаття. Як ми бачимо, життєдіяльність Закарпатті забезпечена добре. Тобто велика кількість внутрішньопереміщених осіб сьогодні, які на Закарпатті, всі мають можливість і місця, де проживати, мають можливість харчуватися і в тому числі мають можливість, де працювати. Так як у нас відбулася релокація бізнесу по всій Україні, бізнесу, і відповідно Закарпаття отримало близько 46% суб'єктів господарювання, які були релоковані в результаті російської агресії. Це різні підприємства, від малої переробки є і фармацевтичні компанії, є підприємства, які займаються переробкою деревини, випускають меблі, є і машинобудування, словнозвісні айтішники, велика кількість, достатньо є певна кількість там відомих компаній у всьому світі, які релокувалися до нас, а також інші підприємства, які займаються високотехнологічним випуском, там, виробництвом різної продукції, так скажемо. Тому за рахунок цього ми отримали додаткового платника податків, створено робочих місць. Але ті сьогодні питання і проблеми, які є в регіоні, забезпечення електрикою регіон, і відповідно з цими питаннями сьогодні треба чітко розбиратися і планувати, як ми далі будемо працювати і як будуть функціонувати підприємства у нас на території Закарпаття. Тобто маємо переселенців, бізнес, економіка і енергетика. Так, і маємо величезний обов'язок фінансувати і допомагати нашим Збройним силам України, 128-й бригаді, 101-й бригаді, іншим військовим формуванням, і в склад яких входять закарпатці. І в цілому немає значення навіть Збройним силам України, так скажемо. Це завдання номер один. Відповідно, потрібно підтримувати як матеріально-технічними, так і іншими засобами, і в тому числі і мобільними банними комплексами, які ми готуємо вже сьогодні на Закарпатті. Вже четвертий чи п'ятий виготовлений відправляється сьогодні в наше ТРО. І так само потрібно тримати цей темп, так як у нас в цьому році вдалося досягти профіциту бюджету. 36% було перевиконання обласного бюджету в деяких громадах. Там від 10 до також до 40% також було перевиконання бюджетів. Разом з тим було 7 чи 8 територіальних громад, які не довиконали бюджет. У зв'язку там є об'єктивні причини, і ми також їх підтримували за рахунок обласного бюджету. Ну і власне додалася ще одна громада, Тягинська громада, яка підшефна Закарпаттю. Що вже вдалося зробити для жителів? Ну, відповідно до вказівки президента, я на третій чи четвертий день поїхав до Херсону, побачив всю ситуацію, яка там склалася. Відповідно, президент дав доручення, що кожна область повинна взяти одну з громад в забезпечення. У нас додалася 65-та громада. Це Тягинська громада Херсонської області, яка знаходиться фактично на березі Дніпра, з іншої сторони вже російські війська. Піддається обстрілам, і відповідно ми сьогодні в діалозі з головою територіальної громади формуємо постійно матеріальну допомогу, яку ми відправляємо до них. В цьому процесі долучені всі територіальні громади Закарпаття. Я вдячний нашим закарпатцям, які небайдужі. І з першого дня, коли ми сказали, що потрібно готуватися і підготувати там гуманітарну допомогу, генератори, то всі долучилися до цього процесу. Мабуть, більше 15 чи 17 вантажних автомобілів вже поїхали і відвезли туди різні матеріально-технічні і там і продукти харчування. Ми відправили, завдячуючи депутатам обласної ради, мікроавтобуси для того, щоб вони здійснювали перевезення мешканців, які там залишилося. Там близько 5000 херсонців залишилося проживати в цій громаді, близько 2000 домогосподарств сьогодні там є. В них є проблема з водою, з водопостачанням. В Херсоні взагалі була проблема і до війни з водою. Там є скважини, відповідно, за відсутності електроенергії неможливо отримати цю воду. Відповідно, завдячуючи Угорщині, ми звертались також
також до словацьких, і до Словаччини, і до Угорщини, і до Румунії з проханням допомогти нам. Перша відгукнулася Угорщина, надали нам генератори різної потужності. В перший день, коли я їхав, ми отримали також від прибалтійських країн допомогу, і ми відвезли 50 генераторів. Це були генератори невеликої потужності, до 6 кВт. Від Угорщини ми отримали генератори там більше 20 кВт. Це велика підтримка сьогодні для громади. Тобто постійно, системно ми відправляємо туди допомогу. Головне, щоб їх не обстрілювали, тому що у них знищуються будівлі і навіть немає тих складських приміщень, де їх там зберігати. Ну і, власне, міжнародна підтримка, напевно, Закарпаття теж у лідерах і в цьому напрямку. Так, ми, починаючи з 24 лютого, створили хаб на Єврокарі. І за рахунок цього ми фактично збирали там, за рахунок такого правильного розміщення логістичного даного підприємства, де є і залізнична колія, і автомобільні шляхи, збирали величезну кількість гуманітарної допомоги, відправляли до 20 залізничних вагонів в Миколаїв, Херсон, Київ, різні області. І, відповідно, територіальні громади в цей час самі себе, закарпатські територіальні громади, самі себе забезпечували також за рахунок міжнародної гуманітарної допомоги. Допомагали всі країни Європи, кожної територіальної громади є великі там зв'язки, чи як правильно, велика кількість зв'язків і контактів з громадами Австрії, Словаччини, Угорщини, Словенії, Італії. Велика кількість наших громадян сьогодні перебуває в Італії, хтось на заробітках, хтось там проживає вже постійно. І всі вони долучалися до цього процесу. Вся Європа, весь світ нам допомагав. І, звісно, що логістичні шляхи, найбільша кількість, 12 пунктів пропуску, йдуть через Закарпаття. Важливо було чітко організувати роботу цих хабів для того, щоб там, наприклад, Виноградівський хаб також, до сих пір він працює, гуманітарний хаб також, тобто Міжгірський, там взагалі вони зробили такий пілотний проєкт, і дуже великі молодці, тому що вони долучили до цього айтішників, які ми створили айті-кластер, величезна кількість айтішників, близько 35 тисяч переїхали до Закарпаття, Міжгір'я скористалося цим і, відповідно, створили таку програму, яка фактично давала можливість кожній людині там зареєструватися, отримувати інформацію, отримувати харчування, проживання. Голова ОТГ фактично контролював пересування і прибування на територіальну громаду всіх внутрішньо переміщених осіб і чітко розумів, кому як потрібно допомагати. Під це він створив гуманітарний хаб, отримав і сьогодні отримав величезну кількість гуманітарної допомоги. Раціонально її розподіляв по громаді, а все інше відправляв по всім територіям України, де воно було необхідне. Ми взяли цей проєкт за основу для себе, тому що величезна кількість релокованих підприємств і величезна кількість створених робочих місць. Разом з тим працівників не вистачає. В Закарпатті при населенні до мільйону, тому що велика кількість людей виїхала. Там, ми знаємо, Закарпаття роками було орієнтовано на заробітки. У нас не було фактично тут виробничої складової і, відповідно, з працівником в Закарпатті досить непросто. Велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які проживають в спортзалах, також не йдуть на роботу, зрозуміло, тому що нема умов проживання, нема для чого працювати. Є підтримка громади, і він очікує, коли буде деокупація, хоче людина повернутися додому, це природньо. То важливо було створити їм умови для проживання, і ми почали відновлювати будівлі, так звані шелтери, створили в громадах, де були закинуті будівлі, витратили близько 50 мільйонів з обласного і місцевих бюджетів, створили місця для окремого проживання, так, довготривалого проживання, де є окрема кімната, все, і до цього долучилися міжнародні різні благодійні організації, вже близько 100 шелтерів сьогодні в процесі фактично відновлення чи в процесі реконструкції, вони будуть найближчим місяцем закінчені. Таким чином ми створили умови для того, щоб людина захотіла десь працювати і обживати своє нове місце. І тут ми використали програму, яка була розроблена в Міжгір'ї, що за рахунок QR-кода людина фактично отримує інформацію сьогодні, які є вакансії. А бізнес може туди надавати, також само за рахунок цього QR-коду, може надавати туди інформацію, тобто адміністрація виконує свою природню функцію, створює комунікацію між працівником і між підприємцем. Сьогодні за рахунок цієї програми, яка вже буде найближчим часом презентована, ми вже будемо реєструвати всіх бажаючих, хто хоче отримати компенсацію в рамках програми Energy Help. От, а
основою цього стало Міжгірське ОТГ, де вони надали можливість проживати айтішникам, і айтішники просто цей продукт коштує велику суму коштів, це, тому що це продукт IT, а вони зробили це, як кажуть, знак подяки голові ОТГ безкоштовно. Власне, підбиваючи підсумки, підводимо риску, найважливіше, що було найважче? Найважче було у перші дні – це бачити ту велику кількість наших українців, які перебували тут в Закарпатті, були на пунктах пропуску, рухалися в сторону Європи. Більшість із них не розуміло навіть куди, тому що в їхніх очах зруйнувалися будинки, гинули люди, і це від цього шоку, від цього стресу людина просто йшла подалі від війни. Важливо було створити всім місця і можливість десь перебувати, навіть не проживати, а перебувати, зігрітися. І тут долучилися до цього процесу закарпатці всі. І навіть ті, які не були ніколи волонтерами, на одну секунду ними стали. І ми їх відзначали недавно і будемо відзначати завжди. І дуже велика їм подяка в тому, що не були осторонні. Це працівники, підприємці, митники, прикордон. Всі до цього процесу на кордоні долучилися. Гарячий чай, бутерброди, прості речі, теплі ковдри. Це велика була допомога для тих десятків тисяч людей, які були на наших пунктах пропуску. Важко їм було пояснити про те, що є ті пункти пропуску, які на сьогодні не навантажені. Всі поїхали на митний пост Ужгород чи на митний пост Тиса, а такі, як Дзвінкове, наприклад, або там залізничні пункти пропуску не навантажені були. Важко було цим великою масою людей донести до них для того, щоб ми вже розгорнули, завдячуючи там угорцям, словакам, на їхній стороні хаби, де фактично людей приймали, були розгорнуті палатки з лікарями, з психологічною допомогою, з палатки для обігріву. І для того, щоб якось направляти ці потоки людей, велика кількість людей тут залишилася, але ніхто не залишився на вулиці, всім була надана допомога. Це був такий перший етап. Ми чекали, що буде велика кількість людей, але була дуже велика кількість. В квітні місці було 600 тисяч. Завдячуючи кожному закарпатцю, який взяв до себе додому сім'ю і поділився своїм житлом, не подався навіть на прихисток. Невелика кількість закарпатців подалася на урядову програму прихисток щодо компенсації комунальних платежів. Це говорить тільки про от наш потужний патріотизм. І за це їм велике діло. Які гострі проблеми маємо от наразі в Закарпатті? Найгостріша проблема сьогодні – це забезпечення електроенергією в Закарпатті. І отут розхитує зсередини ворог, як може цю ситуацію, тому що дуже багато людей обурені, пишуть різні там коментарі у Фейсбуку і все інше, там в інших соцмережах. І це дуже на руку сьогодні російській пропаганді, російським спецам, так скажемо, які працюють саме в цьому полі, де вони, отримавши певну таке там десь нарікання, відповідно лайкають і пересилають, і починають це розкручувати. І це як сніжна кулька починає набирати обороти. Важливо, це виклик номер один сьогодні для місцевої влади, для правоохоронців, тому що такі, як де відбувається експорт, наприклад, електроенергії, така інформація, яка не має під собою ніякого здорового глузду, але вона все так чи інакше сприймається мешканцями Закарпаття, тому що кожен шукає причини, чому в нього немає електроенергії. А причина проста. Російський ворог, російська агресія знищує енергетичні мережі, знищує ТЕЦи, ТЕСи, знищує машинні зали гідроелектростанцій і, відповідно, не вистачає потужності. Все, це дуже просто. Відповідно, знищені підстанції, не вистачає потужностей для транспортування електроенергії. І це єдина причина сьогодні, яка є. Як воно розподіляється між регіонами? Розподіляється між регіонами досить прозоро для мене, як для голови адміністрації, тому що я в комунікації з Міненерго, з усіма головами адміністрації інших регіонів, ми в єдиному чаті, ми бачимо, як іде розподілення. Направду, варто говорити і про здобутки. У Закарпатті є чим пишатися. По-перше, ми зрозуміли, що закарпатці неймовірні, біда нас об'єднала, і ми з усіма викликами справилися. По-друге, вже звучало, в нас не було комендантської години. У нас діти ходять в школу, у нас є профіцит бюджетний. Які ще маємо переваги? Ну, це безпрецедентна підтримка Збройних сил України. Близько 800 мільйонів гривень тергромади, обласний бюджет виділили для наших Збройних сил, для 128-ї, 101-ї, інших військових формувань. IT-кластер, 35 тисяч айтішників на Закарпатті, ніколи б їх не було.
якби ми не згенерували тоді ситуацію і сформували асоціацію айтішників для того, щоб саме вони знайшли тут свій прихисток. Сама велика перемога, мабуть, одна з них – це коли ти робиш певні кроки, а потім розумієш наслідки і виправляєш їх в іншу сторону. Це наше Закарпатське море, Вітчанське водосховище, де ми хотіли допомогти дітям, а в результаті натомість отримали незрозумілу ситуацію з передачею в оренду земельної ділянки. То як наслідок ми зробили там сьогодні заповідний парк. От. І таких позитивних зрушень дуже-дуже багато є у нас сьогодні. Власне, які завдання стоять найперші для вас? Сьогодні завдання найперше – це вирівняти ситуацію по енергетиці, для того, щоб населення чітко сприймало не по ДЕЗам в соціальних мережах, а не по диванним експертам, а чітко розуміло, що в зв'язку з чим відбувається обмеження в електропостачанні, і не шукало крайніх, а в першу чергу дивилося на себе, економило. Сьогодні завдячуючи економії, відповідно до рішення Ради оборони щодо обмеження освітлювання територій в нічний час, і просто, як у нас є рекламні вивіски, або просто ліхтарі світять на стіни для якихось там, скажімо, таких фотоефектів чи відеоефектів, щоб їх цього всього не було, сьогодні ми змінімізували це, і вже отримали на 7 годин безперебійне постачання світла у всі населені пункти. Треба в першу чергу дивитися на себе, потім на інше. Треба самому економити, не шукати крайніх, і тоді всім нам вдасться пройти цей непростий етап в житті. Будемо шукати крайніх, будемо писати в Фейсбуку, допомагати нас розхитувати зсередини, шукати якісь містичні історії і причини, то отримаємо розхитування ситуації в Закарпатті, що нам не пробачать наші військові, тому що вони сьогодні на фронті кожен день по метру такою великою ціною забирають. А ми тут між собою чубаємося, шукаємо крайніх. Нема крайніх. Є тільки кожного у нас питання економити потрібно, тому що ми буває такий період, коли отримуємо тільки 33% електроенергії від необхідної. І в цей час приватні підприємці працюють і платять податки, вони якось пробують вижити, і пробуємо їм допомогти. А вдома кожному треба мінус одну лампочку виключити, і вже буде легше всім. Психологічно важко триматися всім. Як ви витримуєте? Чи бачите родину? Важко. Родина теж виключає світло. Вони в мене інколи питають, чого у нас немає 18 годин світла? Як так? От... А хтось пише у Фейсбуку, що навпаки, у мене є світло. І у мене таке, рідні у мене питають, чому у нас немає світла, а для когось я такий, який 24/7 забезпечений електроенергією. Щоб отримати, скажімо, той запал енергії, щоб не казати, що мені важко, зранку проснувшись, прокинувшись, зрозумівши, що нема світла, відчувши це на собі, мені легше сприймати і легше в області направляти державні структури і там Закарпаття Обленерго, легше спілкуватися, тому що я відчуваю своєю шкірою, як воно є в реальному житті. А якщо я себе забезпечу 24/7 світлом, то тоді, відповідно, в мене буде хороше життя, і я не буду відчувати, як всім закарпатцям. Я ходжу пішки по Ужгороду, я спілкуюся і на вулиці з кожним нашим мешканцям, незалежно там закарпатець, чи з Херсону, чи з Луганщини, чи звідки, я хочу відчувати і це спілкування. Дуже було добре, щоб люди відносились з порозумінням. Дуже було добре, щоб не кожен не десь свої якісь питання, проблеми, ще щось пробував перекласти сьогодні на когось іншого, на владу або ще щось. Дуже добре, щоб ми всі об'єдналися, чітко розуміли, що ворог у нас сьогодні тільки Російська Федерація, це на роки, на жаль, але це так. І боролися тільки з цим, а не один з одним. Лягаючи спати, про що молитися? За мир, щоб у нас настала перемога, щоб ми, як кажуть, витіснили ворога за межі України, посилили свої кордони, але щоб ми всередині між собою були зібрані, щоб ми чітко розуміли, що хто знає, як воно буде, а завтра ворог може повернутися. Росія нікуди не дінеться від кордонів України. Вона є, вона тисячоліттями є. І тисячоліттями пробує загарбати Україну. І для того, щоб наші діти мали
стабільне і хороше майбутнє. Сьогодні нам всім треба працювати, підсилювати свою економіку, підсилювати армію, робити її самою. Вона і так, я вважаю, сама сильна у світі, тому що наші збройні сили і хлопці, вони вміють стріляти з усіх видів зброї, вони вміють їздити на всіх видах танків, вони вміють їздити на всіх видах військової техніки, і гла, чи там якась інша ПЗРК, і все стріляють з усього, тому що нам весь світ допомагає, наша армія є універсальна. Таких армій у світі більше ніде немає. Так треба це чітко закріпити, і хай просто всі знають, що в Україну немає що тут шукати, бо отримують жорстку відповідь. І, власне, користуючись нагодою, які головні слова, основний меседж для закарпатців? Бути зібраними, об'єднаними, налаштованими на позитив, допомагати один одному. Перемога буде за нами. Це питання часу. Я надію, що в наступному році ця війна закінчиться, ми переможемо і будемо жити спокійно. Всім позитивного настрою на новорічні свята. І дай Бог, щоб було побільше світла. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу, за ваше терпіння, за ваші завдання. Нехай вам щастить у всьому. А вам, глядачі, що були з нами і дивилися програму «Громадський контроль», все буде Україна!